про окопи, війну та зброю в форматі комедії. У Луцькому кінотеатрі «Прем'єр Сіті» відбувся допрем'єрний показ фільму «Наші котики». Ця стрічка – своєрідний експеримент для українського кіно, оскільки до цього фільму про тему війни із жартами говорити ніхто не зважувався. Було певні побоювання до 21 січня, коли мене зібрали, це було більше 400 ветеранів, добровольців. Коли вони почали сміятися з першої ж секунди фільму і сміялись до кінця, це був такий потік позитиву. У центрі сюжету – троє військових та журналістка, які потрапили на фронт у 2014 році. Вони не мають досвіду, вони не класичні кіногерої, а звичайні люди. Тому у їх побуті вистачає й комічних ситуацій. І саме за допомогою сміху цим людям вдається пережити часто важкі моменти. Люди пішли на війну як люди, не відразу як герої, а вони ними вернулися. І, власне, фільм і про це. У Луцьку охочих прийти на допрем'єрний показ виявилось багато. Глядачі кажуть, приємно, що українське кіно розвивається, а режисери беруться за нові жанри та формати. Я думаю, що такі фільми – це трохи інший погляд на війну, але правдивий погляд на війну. І прекрасно, що їх створюють і що можемо їх бачити. Прем'єра фільму відбудеться в кінотеатрі «Прем'єр Сіті» 30 січня. Щодня буде по 3 сеанси і всі у різний час – о 10:10, 14:30 та 19:15, аби було зручно усім охочим подивитись стрічку.